На другому християнському кладовищі у пам'ять про загиблий екіпаж човна «Донець». Відбулось урочисте покладання квітів. Віддати честь загиблим героям прийшли ветерани війни, курсанти морського училища імені Маринеска та школярі. Човен «Донець» потонув у 1914 році, захищаючи берегову лінію і Одеський порт від турецьких кораблів-загарбників. Під час атаки на човні загинуло 30 осіб екіпажу. Усіх їх поховали в одній братській могилі, яку моряки віднайшли та відреставрували. З того часу дата загибелі човна «Донець» відзначається ветеранами щорічно. Канонерська лодка «Донець» Одесу і порт заслонила. Ми пам'ятаємо, скорбимо, павшим долг віддаємо Донцу, екіпажу морському. Ви в братській могилі, вона тепер дом, ведь ви не могли по-іному. Сьогодні, як і в прошлые роки, починаючи з 2007 року, ми шествуємо за цим меморіалом, погибшому екіпажу канонерської лодки «Донець». І от з тих пор уже 10 років, сьогодні юбілейне наше посещення цього меморіалу. Ми віддаємо дань уваження і стойкості, героїзму і мужеству наших предшествующих моряках-черноморцев, которые погибли 29 октября 1914 года в разгар Первой мировой войны. В Одесский порт тоже вошло два турецких миноносца. И буквально с расстояния 100 метров выпустили торпеду по канонерской лодке «Донец». В это время ни военного положения не было объявлено. То есть это были первые жертвы Первой мировой войны на море.